Це що за херня ще? Спокойно. Це, Толян, не херня. Це війна. Одягайся і поїхав. Куди поїхала, Толя? На ту сторону, там, де нема війни. Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить. Сань. Да. Твоя робота. Аматор. Тобі треба валити відсюди. Давай, збирай речі. Бігом. Не смішно, Ярик. Хай. Здрасте. Вони дочку свою шукають. Допомогти треба. Толя, це твоє? Ярик, починається. Ярик. Де ти тут нахер будеш народжувати? Смотри на них. Ти не понимаешь ни хера? Ти видел, хто збив самолет? Тихо! Герой херов, блядь. Толя! Не дивись сюди, скажи. Ми будуємо, вони ламаються. Ірка, стій!